У вільний від військової науки час на Рівненському полігоні влаштували масові спортивні змагання. У них взяли участь понад 500 мобілізованих. Армійці змагалися, зокрема, у перетягуванні линви, підйомі гирі, рукоборстві, штовханні ядра. Також грали у футбол та волейбол. Командири кажуть, що загальний рівень фізичної підготовки мобілізованих доволі високий. Середній рівень на 4. То, що називати, що є люди старші, але вогонь в очах є, підходять, питають, розкажіть, покажіть, як харчуватись правильно, як займатись правильно. Навіть батьки дні, що по вихідним черги на гімнастичні снаряди. Є серед мобілізованих і колишні спортсмени. На змаганнях вони продемонстрували належний рівень фізичної форми та й загалом послугували прикладом для інших. На гражданці займаюся боротьбою. Дзюдо, самбо. В 13-му році став призером по бойовому самбо. А так взагалі займаюся спортом завжди, постійно. Держу форму, турніки, брусья. У суперечці, хто більше відіжметься в упорі лежачи, впевнено переміг Сергій Довгаль. Його результат – 83 віджимання. Армієць каже, що це наслідок тренувань, для яких є час і на полігоні. Як є вільний час, то намагаємось там трошки себе підтримувати в формі. Ну, там після занять трохи часу є, то займаємося. І багато у вас таких однодумців? Ну, є хлопці, там волейбол граємо, там сітку натягнули, футбол. Після завершення змагань та обіду, під час якого солдати відновили свої сили, був концерт. На Рівненський полігон завітав Національний президентський оркестр України. Його музиканти здійснюють тур військовими частинами, аби підняти бойовий дух наших воїнів. Взагалі, концертна програма, вона передбачає репертуар на всі смаки. І я гадаю, що цей вихідний день на Рівненському полігоні запам'ятається тим, хто здесь обучається, дуже надовго. А в іншій частині полігону, у розташуванні підрозділу інженерних військ, з концертною програмою виступив ансамбль «Долг». До його складу входять колишні воїни-афганці, які добре розуміють, що такі ось концерти – неабияка підтримка для захисників вітчизни. Повертай, солдати, до рідної хати, летять по небі сумні журавлі, а дома чекає їх батько і мати на нашій святі українській землі. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».